Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите нові корисні відео, які виходять кожного тижня. А розділом моїх відео є технологія вирощування озимої пшениці. І в цьому відео ви дізнаєтесь про підготовку ґрунту до сівби та про норму і глибину висіву озимої пшениці. Досить важливу роль у технології вирощування пшениці відіграє правильний обробіток ґрунту. Для якісної підготовки поля необхідно враховувати особливості сівозміни, вологість, властивості ґрунту, засміщеність, наявність у ґрунті поживних речовин та поточна погода у регіоні. У випадку нормальної зволоженості ґрунт обробляють поверхневим способом на глибину до 8 см із подальшим проведенням культивації. У лісостеповій зоні проводять поверхневий обробіток або оранку, останню не пізніше, ніж за 20 днів до посіву озимини. Після підготовки земля має бути зволоженою для сівби. А це означає, що після обробки потрібно якнайшвидше засіяти поле. А ще, крім основного обробітку, проводять культивацію та кутковання, особливо у посушливих регіонах. Тепер про норму і глибину висіву. Норма висіву не є сталою величиною. На неї впливає безліч факторів, у тому числі строки посіву, якість насіння, густота продуктивного стеблостою, регіон та особливості місцевості вирощування, якість насінневого ложа, погода та запланована врожайність. За сприятливих умов посіву в оптимальні терміни на підготовленому вологому ґрунті рекомендована норма висіву становить 4-5 мільйони насінин на гектар, а це приблизно 210-250 кг на гектар. У розрахунках також враховувати цілий ряд факторів. У розрахунках беруть до уваги рекомендації до обраного сорту. Вважають на те, що краще дещо зменшити початкову густоту, ніж навпаки загущувати насадження. Оскільки в такому випадку не лише перевитрачається насіння, але й значно зростає ризик вилягання і ураження хворобами, особливо в посушливих регіонах. А також зменшується ефективність застосування засобами захисту рослин та регуляторів росту. Глибина посіву має прямий вплив на рівномірність сходів та швидкість проростання. За значного заглиблення виникає ризик загнивання насінини, а у випадку недостатнього заглиблення – вимерзання під час зимівлі. Оптимальною глибиною для озимини за умови достатньої вологості ґрунту вважається 3 см. Це дає всі шанси отримати дружні сходи, розвинену кореневу систему та досягти найкращого подальшого кущіння. Ось, друзі, я вам коротко розповів про підготовку ґрунту до сівби та про норму і глибину висіву озимої пшениці. Ну, а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. А на сьогодні все. Всім вам мирного неба, великих та багатих урожаїв. Всім па-па, друзі!